Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Коли був захват атомної станції, я якраз працював в зміну, і в мене зміна тривала 28 годин. З пів першої, мабуть, ночі, і практично непреривна була стрільба. Енергодар. Атомная столица Украины, атомная станция, 6 блоков. Сирена не умолкает на въезде в город, на блокпосту. Колонна россиян прорываются. Мы все наблюдали это с камер, это видел весь мир. Так как нападала Россия на атомную станцию. На ядерный объект, который я не знаю, каким образом вообще, каким... вообще, что нужно было думать, когда вообще ты... стрелял в атомную станцию. Ракеты, ракеты во все стороны. На наш дом пошли. На наш дом пошли, вот. Мы бачили, як крилата ракета пролітала над станцією. Дві даже крилата ракета. От тоді було дійсно лячно, так що аж на корточки присів. Станцію іменно довго брали, тому що там ну, наша охорона була, і вони там мужні. Я вважаю, що ну, герої, взагалі. Загинуло багато? Троє. Мені казалось, що пройшла ціла життя. Ну, я думала, якщо він погибне, то я пойду стріляти всіх. Це було невыносимо. Та саме больне було, звісно. Я робив свою роботу, тобто забезпечував енергію України. Хтось воював, хтось, а хтось. У мене робота така. Уже на підвал забирали, так, людей так? Да. Деяких везуть на підвал, а деяких, ну, котрі дійсно фахівці свого діла, просто тримають біля себе. Вони ходять, з Росатомом не підписують контракт, але вони їх тримають. Це правда, що дійсно росіяни використовують атомну електростанцію для збереження своєї зброї? Так, це правда. Чув від своїх, що да, там заїхали на перший, другий блок, намарзали техніка. Кажуть, да, що там і мінірують, і все. Сценарій може бути любим. Це правда. Мы просто не говорим это друг другу, но знаем, потому что это страшно. Це кшиш кавалерський, тобто кавалерський крест за заслуги перед, ну, якби перед народом Польщі, тому що не по... безпосередньо вручав президент Польщі Анджей Дуда і лично на грудь вішав цей орден. Скільки ви людей вивезли? Я не считала. Мы просто вывозили, и все. 20 февраля я уже поняла, что что-то происходит, потому что американское посольство начало выезжать. Я просто предложила людям эвакуацию. А так как я имею польские корни, и мой муж имеет польские корни, у нас был польский клуб, я основала польский клуб в Энергодаре. В цьому році буде 29 років, як я в атомній енергетиці. Ну, на даний момент я тут я був електрослюсарем, а потім через тобто, здався на інженера третьої категорії, потім через рік на другу категорію і через два роки на начальника зміни. І от начальником зміни я пропрацював 18 років. Я, в частності, ну, працюю в оперативному персоналу. Персоналі і ну, тось в мене є якби загальне бачення, як весь цей процес проходить. Тось від атома до вироблення електроенергії. Оперативний персонал на атомній станції це вважається елітою інженерії України. Щоб виростити такого ще спеціаліста, країна повинна потратити, вложити стільки знань в цього чоловіка літ 20. Я дуже горжуся цими людьми. И горжусь, что Украина пытается сохранить сейчас персонал, который выехал, и тот, который сейчас находится там на месте, который работает на Украину. И я очень горжусь этими мужественными людьми. Твою мать! Яй-яй-яй-яй-яй! Коли був захват атомної станції, я якраз працював в зміну, і в мене зміна тривала 28 годин.
Тобто, тому що це в четвер, я заступив на ранкову зміну, нас не поміняли. І це вже десь після обіду вони вже зайшли в город. Хлопці з тероборони, поліція, СБУ, всі виїхали. От, і тоді було зрозуміло, що вони дідуть сюди і щось буде. Ну просто вони ще деякий час не могли зайти в місто, тому що виходив народ на блокпост. Перший раз там вони не пустили, там другий раз, третій раз, тоді зібралось, от, наверное, найбільше людей, просто там, мабуть, вийшло ну, півміста точно. Там стільки народу було, я не бачив ніколи такого. У нас ні день міста, ні Новий рік стільки народу не збиралось одночасно, як туди. Це було взагалі щось. Далі почала стрілянина, ми всі в коридор туди зайшли, ну, правило двох стінок, залишились там. Ого! Муть наші ворожі, уроди, в людей стріляють, смотрите, скоти! Русский мир идет вот такое вот. Все равно. Вот еще. Да ты шо? Вон еще! Ой-ой-ой-ой-ой! Господи, оторвало ногу человеку. Пару годин вони стріляли именно біля блокпоста. Напали на блокпост вот сьогодні. Именно обстреляли. Не знаю, що там зараз з ними, з пацанами. Там же ж перекривали ще технікою, ну, цими мусоровозами перекривали. Потім я вже наступний день там бачив, що їх там вже просто в квіт позбрасували, там поспалювалась куча машин. Все розкрещено. Розбита нова техніка. Комунальна. Все погоріло. Вот. Ну, от этот обстріл продовжався десь до 4-ї, наверное, ну, 4-го, до 4-го числа, 4-ї ранки. Як вони там йшли вже до атомної. Хлопець у мене знайомий, там друг мій був теж, що загинув. Він був, ну, як їх називають, прапорщики в охороні АЕС. От. От, ну, один із них тоді там загинув. Чинити опір там було безполезно. У них там на батареї був ну, от этот, тепловізор. Вони бачили там, навіть от хлопці, ну, я розмовляв там з парнями, які там були. Во-первых, у них що в автоматах були трасуючі пулі, говорять, ну, ми стріляємо, їх видно просто, що вони вилітають, нам, по нам потім починається ответка. І плюс вони ж в ці прибори ночного бачення ну, видять чітко на нас. Тому от іменно блокпост, то ли вони там техніку розтягували, то ли що, то ли ну, акуратно вони там проходили. Ну, стріляли довго. Блоки тоді, по крайній мере, перший, другий, ну я зараз вже не пам'ятаю, ну, тобто блоки працювали, тільки їх розгрузили до безпечного рівня, так, щоб, ну, в случай чого, щоб ну, можна було встановити безпечно. І там залишились хлопці, захищають персонал, захищають станцію, їх було дуже мало, на самом деле, но не, ну, це їх робота була, і це було дуже страшно, тому що ми всі, а те, хто виїхав або хто був на місці, ми всі наблюдали це з камер, які були включені на станцію, і це бачив весь світ.
так как нападала Россия на атомную станцию. На ядерный объект, который я не знаю, каким образом вообще, каким вообще, что нужно было думать, когда вообще ты стрелял в атомную станцию. Мы пережили Чернобыль, могли пережить второй Чернобыль. И это все была вина только России в этом. Хоч і залізні двері, вони блокуються, але не блокуються від, ну, на випадок якоїсь аварії, але не для того, щоб туди не могла людина зайти. Тобто нам прийшлося знутрі там заблокувати ці двері, і тобто ми не розуміли, чого чекати, коли вони зайдуть. Тобто було досить страшно. Ми там працюємо, знаємо, що сама станція, реактор, якби він досить, тобто, построєний так, що він навіть захищений там до прямого попадання. Допустимо, якщо літак впаде на купол, то він, ну, якби розрахований для того, щоб нічого не сталося. Тобто, з цієї сторони ми, ну, теж якби страшно було, бо це такі наслідки могли бути, якщо там щось повредять і перестане працювати охолодження, то, ну, в подальшому можуть бути великі наслідки. Але на той момент ми в першу чергу боялися, що от вони зайдуть і почнуть йти по блокам. Танки пройшли, а зараз йдуть оті там машини, воєнна техніка. Боже, скільки їх, капець. Їх проінструктували. Прежде чем заходить на атомную станцию, куди можна стріляти, куди не можна стріляти. Тобто бездумно вони там не жили? Бездумно ні. Вони були проінструктовані капітально. Вони, якщо ТЦ наше, навчально-тренувальний центр наш обстріляли, ну, там дійсно наші типу засідки устроїли, ну, то НТЦ, звісно, розгромили, там, взагалі, то здання вже. Одно із зданий вже не підлягає встановленню. Ну і по блоку, ну я коли виходив, да, по галереї, там між лабораторно-бытовим комплексом та блоком були там дірки, да, в окнах і навіть. Дірочка. А вон ще одна, смотри. Ми були на связі. Так. Мы все переживали, не только я и женщины, которые были со мной там в Польше. Эти женщины все были в таком, ну, все просто на камеры смотрели, что происходит. Такое впечатление было, что просто все взрывается вокруг. Ну, мы не знали, будут ли наши мужчины живы или нет. Там были отцы, были мужья. И это было очень трудно. И конечно, это так долго было. Мне казалось, что прошла целая жизнь. Ну, я думаю, если он погибнет, то я пойду стрелять их всех. Это было невыносимо. Да, самое больное было, конечно. Да, ну ничего. Тоді, коли вже нас приїхали міняти, це, ну, десь з пів 12-го вже дня, і сказали, що йдете всі через другу прохідну, тобто перша прохідна була закрита, і коли ми виходили, то вже на прохідній взагалі нікого, ні наших не було, ну, тобто, ні росіянів. Тобто ми просто пусто було. Ну, вони ж через першу прохідну вони там її розтрощили, а на другій було пусто. Це вже пізніше Росгвардія, ну, стояла. А тоді, ну, вони стояли, просто понятно, що їх поставили, вони нічого, просто перепустку показав, і не говорили нічого. Тобто зайшли, вийшли. Станція працювала на Україну, тобто я робив свою роботу, тобто забезпечував енергію Україну. Тобто для мене було це теж якби одне із, хтось воював, в мене робота така небагато, ну, комусь треба і це робити було. Але що коли стала, ну, конкретно мене касатися небезпека, тут вже прийшлося робити якби вибір. Ну, він мені постійно просто говорив, ну, представ, як я взагалі брошу своїх мужиків, ти чого, говорить, я начальник зміни. На
третій тиждень, мабуть, окупації вже. Це була така перша евакуація, що була. Ну, люди вже почали дійсно, ну, до цього там частними автівками виїжджали. Перша евакуація, коли була, составляли списки, хто виїхав. І у нас от этот колаборант був Шевчик, котрим поставили першим типа гуляром нашим. Він здавав ці списки, і в ті квартири в'їжджали вже військові. Заїхали русські сім'ї, які в квартирах живуть. И, ну, выбить дверь и войти в чужой дом и пользоваться посудой, постелью, чужой. Я вообще не понимаю, как это. Ты не заработал, ты никогда в жизни этого не имел. А ты спокойно живешь там. Они до нас зайшли с 3 на 4 березня. Виїхали ми у квітні, 26 квітня ми виїхали. І коли вони зайшли, у нас позакривалися всі, ну, магазини майже, не було продуктів, ну, все з прилавок, все, ну, нічого не було. Потрохи потім почали завозити то борошно, там, цукор якийсь, були дуже багато, ну, багато черги великі були, люди навіть дралися, щоб взяти отой мішок борошна. Ну, ми просто сам, ну, як, самі там також були на цьому ринку, також брали це борошно, там жахше творилося. А в який момент ви ухвалили рішення виїжджати? Відправну точку для мене став син. Він в мене вже дорослий, 20 років. Дуже страшно було, що вони його, ну, заберуть, ну, до себе і почнуть кидати як м'ясо. І стало, ну, стало питання по, ну, по дітях, школьниках. То там теж казали, що з 1 вересня, якщо дитина не виходить у школу, то спочатку буде перше попередження, потім буде штраф для батьків, а потім дитину просто забирають і все. І куди її там вивезуть, ну, невідомо взагалі. І, ну, якби я зрозуміла, що зробили правильне рішення, що ми виїхали. Уже на підвал забирали, так, людей тоді? Да, а, тоді... вже на підвал забирали людей. Діло в тому, що почали спочатку просто атошників і тих, ну, і хтось десь, да, засвітився десь на якихось відеокамерах, хтось спочатку тих, а потім вже, а в травні це вже ФСБшники приїхали і вже почали вже більше, все більше і більше на підвал забирати, вже вони почали десь. Я не знаю, по яким критеріям, але тось, було таке, що почали якби, по верхушках, і все нижче, нижче, нижче почали спускатися. І доноси, були дуже сильні доноси. Це правда, що дійсно росіяни використовують атомну електростанцію для збереження своєї зброї? Так, це правда. Ну, я бачили своїми очима? Я... Ну, як сказати, вони туди заїжджали, коли я там був, вони туди заїжджали БТРи, там 100% були, 100%. І, ну, був палаточний, у них там городок ще розбитий. Ну, на той момент вони ще марзали, блоків не займали. Це я вже коли виїхав десь, там, скажімо, всередині літку, то вже чув від своїх, що да, там заїхали на перший, другий блок, намарзали техніка. Спілкуюсь там зі знайомими, що кажуть, їх більше, ніж місцевих жителів. Їх дуже багато, що там і мінірують, і все. Представте, стоять вооружені до зубов мужики, їдуть люди і починають там вже. Здравствуйте, как вам вообще, как вы себя чувствуете? Женщина улыбается, у нее дрожат ноги и руки, все хорошо. И они видят картинку какую? Так все замечательно, да? Но они же видят, как руки и ноги трусятся у человека. Не так давно, может, с месяц назад, прислали список всех коллаборантов, которые подписали контракт с Росатомом. І там вже чітко було. Ну, я думаю, що там СБУ або хто ці дані повинні бути, або в НАЕКу, що хто підписав, хто не підписав. Тим більше, що, ну, працювали там вже як патріоти, як і ті колаборанти. І всі про всі знали. Зарплати одного рівня?
запропонували вони чи вище? Я, наскільки чув, перший час було вище, тому там багато хто переходив. А потім їм зробили, мабуть, менше, ніж за наше. Там є частина людей, які саботують, тобто, які не підписали контракти. Тобто ви взагалі можете уявити, як це можливо? Ну, вони ж теж розуміють, що вони не можуть обесточити станцію, а ці люди важливі для цієї станції. А ці люди теж розуміють собі ціну. От і все. І я, звісно, ними восхищаюсь. Я не знаю, як психологічно можна вообще это выдержать, я не знаю. Ну, не знаю, насколько это возможно будет записать, но я точно знаю, что они там все бухают. Это реальность. Это реальность, она есть. Пьют каждый день, реально после работы. Вот что это невыносимо с этим справиться. Потому что ты ходил в театры, у тебя были концерты, ты ходил шашлык жарил, ты ловил рыбу. У тебя этого ничего нет, у тебя забрали, все. Культуры ноль. Кинотеатра ноль, развлечений ноль, вообще что-либо ноль. Все, у тебя есть только дом, вот вам магазин, пожрали, посрали, пошли на работу, все. Больше ничего нет. Ну, это русский мир, реальность. Як місцеві казали, що атомна станція якісь планувала тут щось построїти. Я не знаю, чесно кажучи, що. Там є на воротах навіть вивіска, що власність ХАЕС. Ви знаєте, місто, воно схоже на наше. От взагалі і дома, оця планіровка, оця вся постройка, ну, воно дуже схоже на наше місто. Це чашки вже тут? Ви купили чи щось забрали? Ні, це тут дали. Ми виїжджали, нас троє виїжджали, я і двоє дітей. І в нас була одна дорожня сумка і рюкзак. Ми розглядаємо такий, ну, щоб тут якби житло купити, чи може навіть збудувати, якщо, ну, але що все буде залежати від того, ну, получиться чи щось там, допустим, продати, бо фінансів то виїхали, то вон машину на машині, і там і просто пакети з футболками, штанами і все. Як виїжджали? Ну, на той момент це було в кінці весни, і, ну, в принципі, тоді не дуже тяжко було виїжджати. Ну, було трошки страшно, бо тому що говорили, що станційних роботників не можуть не випустити. Але що, ну, я для того, ну, дружини не було, вона була в Польщі на той момент з людьми. Ну, зараз я вже вернулася сюди, тому що він настільки тут одинокий, я просто подумала, що це не діло. Ну, я вже приїхала, він вже почав там смотрети, як спину лічити, народні рецепти, думаю, так, пора возвращатися. Як ви себе взагалі тут почуваєте? О, ну, не тут, а взагалі, ну, то це почуття щастя, його немає. Просто спокій, десь колись. А так, щастя – це як спогад. Я сподіваюся, що це звільнення буде таким, що просто Енергодар такий тупіковий город, що його можуть просто заблокувати, і вони самі здадуться, що я на це сподіваюся, що так воно буде. Звісно, не хотілося б, щоб там і батьки залишились, не дай Бог щось. Можливо, щоб в Енергодарі зустрічали Збройні Сили як персоні? Звісно. Однозначно, там огромное количество людей, которые ждут Украину. Которые ждут Украину, верят в нее. И она там будет. Потому что Энергодар — это Украина. Мелитополь — Украина. Симферополь — это Украина. Керчь — это Украина. Это все Украина. Донецк — это Украина. И другого выхода нет.